Ваше прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, що за події відбулися з 7 на 8 ввечері? Вбивство з моєї сторони. Більш детально можна? Ми поругалися з мамою, у нас відбувся конфлікт. І я її ножом штрикнула. Скільки раз? 10, більше, десь так. Куди? Живіт, серце, шия. Що ви після цього зробили? Вивезла тіло на... А після скинула в яму і вимила всю хату. Скажіть, будь ласка, ви щиросердечно зізнаєтесь в скоєному, чи на вас хтось здійснював тиск? Тиску не було. Ви розкаєтесь в тому, що ви зробили?